Долучаємо Дмитра Васильєва, політичного експерта, до нас. Пане Дмитре, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня, вітаю вас. Ми от сьогодні слухали годину запитань до уряду і прем'єр-міністра, так от з пристрастієм, як то кажуть, допитували народні депутати, і здебільшого їх непокоїла тема тарифоутворення, тема субсидій, все, що є актуальним і популярним перед електоратом ранньої осені, ну а пізньої, мабуть, вже буде ще гарячіше. Як вам видається, чи може ця тема стати центральною в новому політичному сезоні, принаймні в найближчі кілька місяців? Ну, поки що іншої ніякої наявної теми ми не бачимо. Це ключова дійсно тема, актуальна для виборців. У нас дуже погана ситуація з виплатами субсидій і допомоги для громадян, які не можуть в повній мірі оплачувати свої комунальні. Тому і прем'єр підняв питання збільшення змін у бюджеті України для якраз виплат субсидій таким людям. Це перше. Депутати мають прийняти закон, яким чином вони, змін до бюджету мається на увазі, яким чином вони це будуть робити, ми подивимося. Але я думаю, це буде дуже гаряча дискусія. Це раз. Ну і друге, відповідно, самі тарифи самі по собі. Тому що є чітка позиція по електроенергії, що начебто вона має бути незмінна вже після прийнятого рішення гривня 44 за кіловат протягом всього опалювального сезону. І є ще невирішене питання, чи насправді у нас будуть змінюватися тарифи на тепло, теплопостачання, чи все ж таки вони будуть незмінними. Прем'єр начебто дав відповідь, але вона була така, ну, на сьогоднішній день, я думаю, не переконлива. А наскільки серйозними можуть бути удари опозиції на тлі початку опалювального сезону, на тлі того, що підприємства Теплокомуненерго і місцеві адміністрації, ну, певно, що будуть критикувати органи центральної влади, критикувати команду президента. Наскільки може бути потужним удар опозиції тут по владі саме в цьому сегменті? Тут може бути дійсно дуже сильний удар. Сьогодні ми вже почули серйозну критику про те, що великою мірою вага фінансова і адміністративна буде лягати на місцеве самоврядування в проходженні цього зимово-опалювального сезону для того, щоб допомагати людям. І насправді можуть бути ті неспроможні громади, які не справляться з цією ситуацією. Адже у нас попередні роки були вже ситуації, коли невеличкі містечка, але там, де живуть достатньо багато людей, залишалася безопалювальна, тому що була не вирішена тарифна політика якраз на місцевому рівні. І потрібно було державі долучатися для того, щоб вирішувати ці питання. Тому тут, я думаю, що буде дуже гарячий цей холодний сезон, але він буде гарячим. І, ну, відповідно, ці опозиційні сили до цього будуть дуже активно долучатися, критикувати владу за те, що вона не справляється з ситуацією. На жаль, у нас дійсно є проблема із достатньою кількістю вугля, є питання по вартості газу, і його начебто достатньої кількості, але для того, щоб газ спалювати... І запаси газу, так. Запаси газу так, але для того, щоб спалювати газ, ну це буде просто золоте тепло. Ми ж бачимо, що сьогодні ціна достатньо висока, вона перевищує $600. І очевидно, що люди не зможуть платити за такими тарифними ставками. Прийдеться державі вишукувати можливості для того, щоб і бюджети їх перебивати. Але я сподіваюся, що все ж таки питання вугілля буде вирішено, його буде достатньо для теплоелектроцентралів для того, щоб забезпечувати теплом всі міста України і невеличкі містечка, де б це не було. Дякуємо, Дмитре, за включення. Дмитро Васильєв, політичний експерт, вмикався до нас на живо телефон.